В Україні відродили стаціонарні пости ДАІ, ліквідовані попередньою владою. Поки що їх буде 34 по всій країні. Наказ про це вже набув чинності. Обладнати стаціонарні пости мають до 10 червня. Вони відремонтовані і вже готові до роботи. А наразі до них підключають необхідну техніку, повідомили в департаменті ДАІ. Зокрема, кожен пост повинен мати у своєму розпорядженні патрульний автомобіль, стаціонарну радіостанцію з гучномовцем, телефон, факс, комп'ютер з доступом в інтернет і встановленими автоматичними інформаційно-пошуковими базами ДАІ, засоби надання першої медичної допомоги та примусової зупинки транспорту. У ДАІ запевняють, що головною функцією постів стане практична допомога учасникам дорожнього руху. Але вже сьогодні деякі представники громадських організацій заявляють, що пости ДПС перетворяться на пункти машинного доїння. Нагадаємо, на Рівненщині стаціонарні пости ДАІ працювали в Корці, Сарнах та селі Шепетин, що в Дубенському районі.